Російський рубль упав до нового історичного мінімуму. На сьогоднішніх торгах Московської біржі за долар платили понад 40 рублів. Причинами чергового обвалу російської валюти називають зниження цін на нафту та геополітичні ризики. Завдають шкоди курсу рубля і прогнози щодо можливості нових санкцій ЄС проти Росії через її негативний вплив на ситуацію в нашій державі. Нагадаю, попередній раз рубль оновив історичний мінімум всього два дні тому у п'ятницю. Тоді ринок відреагував на падіння цін на нафту до критичного для Росії рівня. В четвер за барель нафти марки Brent на нью-йоркській біржі платили менше, ніж 92 долари. Це була рекордно низька за останні 5 років ціна на чорне золото.